органічне фермерство та землеробство. Так позиціонує свою діяльність фермер Анатолій Мішов. Чоловік будує дім з натуральних матеріалів, має сонячні панелі для виробництва електроенергії та не використовує хімії. Каже, тема органічного господарства зацікавила його ще у 2000-х роках. Тоді я займався кіосками, робив морозиво, у мене стояв фризер в кіоску для морозива. Я робив морозиво завжди тільки натуральне, з натурального молока. Тобто я купував молоко в людей. Якщо псується погода, в мене виникала проблема, куди дівати молоко. І прийшлось починати робити сири. Так я почав робити адигейський сир. У 2005 році Анатолій Мішов купив першу козу, з якої почався шлях до козячої ферми. Нині у нього 56 кіз. Я коли вибирав, чому на козах зупинився, тому що вони крепші по здоров'ю. Коза, вона ніколи не пасеться на одному місці, вона завжди в дорозі. Вона завжди в дорозі, щіпне там, і її молоко дуже різноманітне, воно має дуже багато всього найкращого, що вона може знайти. Вона не буде їсти що-небудь, вона буде вибирати тільки найкраще. З розширенням ферми постало питання розширення асортименту сирної продукції. Так Анатолій Мішов дійшов до 12 видів сирів. Бактерії купує французькі. За основу чоловік бере традиційні рецепти італійських, французьких і голландських сирів. Розсольні сири, два види бринзи. Більш сольона, менш сольона. Роблю сири плісняві. Там теж 4 види, їх є, там вони різні. Там в залежності від температури, від того, від об'єму, там різні. З ними трошки складніше гратися, цікаво. Я вважаю, один з найбільш вдалих, свіжий м'який сир, я його називаю ранковий. Різні види сирів мають свій термін дозрівання і придатності, пояснює фермер. Є такі сири, котрі треба спожити буквально зразу. Це от фета, вони буквально там 5 днів, це максимум для нього. А є такі сири, в мене є до 2 років я тримаю. Ферма Анатолія Мішова має 6 гектарів власної землі та 12 гектарів орендованої. Фізично чоловік не встигає все обробити. Стараюсь максимально механізувати. Використовую, я ж кажу, доїльний апарат доїть, в мене там індукційна плита гріє, там, стараюсь максимально, в мене електротехніки дуже багато, я використовую таким чином, максимально все, що можна ручне замінити на чимось, я стараюсь заміняти. Анатолій Мішов додає, шукає людей, котрі зацікавлені органічним фермерством та готові працювати та жити на його фермі. Якщо б люди зацікавилися органічним землеробством, працювали б в мене на фермі, так як де-небудь працюють, жили б на фермі, одержували б зарплату, я потім би виділив їм кусочок землі, в приватну власність би передав, нехай там собі живуть, створюють сім'ї, тут недалеко і село, і школа, всі умови є. Жити в нормальних умовах, гарно, це все можна зробити в полі, на природі і бути здоровим. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.